Новий стильний комп'ютер українською мовою для дітей віком від 6 місяців. Це чудова іграшка для вивчення кольорів, форм, цифр та алфавіту. А ігри допоможуть розвинути уяву, увагу та кмітливість. Такий комп'ютер допоможе вашій дитині поринути у світ дорослих людей, навчаючись слухати приємну музику, отримувати листи та навіть зателефонувати до когось важливого. Завдяки реалістичному вигляду комп'ютера ваша дитина буде у захваті від навчання. А що може бути кращим за космішку вашої дитини?